У Дніпропетровській лікарні борються за життя кіборгів, які вчора доправили до туди на гелікоптерах з Донецька. Бійців 10, один із них – офіцер 80-ї бригади, мобілізований з Львівської області. Він та ще один важко поранений в місцевій лікарні. Шестеро кіборгів зараз у військовому шпиталі. Лица, які поступили к нам, військовослужащі, 6 чоловік, значить, вони мають легкі ранення м'яких тканей. Вот. И закрытые черепно-мозговые травмы, состояние их стабильное, нормальное, в общем-то, угроза жизни у них не присутствует. Те, которые тяжелые, поступили в гражданские больницы, значит, с ними занимались наши коллеги гражданские, проводились операции, ну, состояние соответствует тяжести полученным ранениям.